Нещасний випадок у Києві. Обірвався трос атракціону, який транспортував охочих через Дніпро. Трагедія сталася під час спуску людини близько другої дня. Хлопець полетів у воду разом з важким екіпіруванням. Воно вдвох не тіло так. Виходить, дальній парень був, я думав, що це теж парень. Ну, виходить, отут вони обірвалися, і він полетів далі, вона впала. Чи він? Я так думав, що це він, так. Ну і все, і потім почали витягувати трос, думали, щоб її витягли, чи його. Все-таки витягли трос, але без нікого. А як швидко тут з'явилися катери, рятувальники? Дуже швидко, ну, минут 15. Очевидці щодо приїзду рятувальників почали витягати трос на сушу, однак людини на ньому не було. Нацполіція повідомила, що в місці падіння сильна течія. Шукати чоловіка почали 5 водолазів. Паралельно на катері обстежували акваторію. Наразі станом на 16 годину водолазами обстежено 2000 квадратних метрів акваторії дна річки Дніпро. Також організовано безперебійно підвоз балонів на стиснутому повітрі для того, щоб рятувальники не зупиняли свою роботу і продовжували пошуки. Ймовірно, за нашими даними, за попередніми, це міг бути хлопчик на 20 років. Коли поліція прибула на місце, персоналу атракціону не було. Нині встановлюють особи працівників та власника канатної дороги. Відкрили кримінальне провадження за 2 статтями – порушення правил безпеки та службова недбалість, яка спричинила загибель людини. Водночас Київська міська прокуратура заявила, що в 2021 році намагались зупинити роботу атракціону. Адже компанія, яка виграла інвестиційний конкурс, не мала досвіду в реалізації таких проєктів. Однак суд не став на бік прокуратури. Він не погодився, що канатна дорога через Дніпро належить до атракціонів підвищеної небезпеки. Також було встановлено, що під час проведення конкурсу компанія ще не мала проєктної та технічної документації. Близько 3-ї години дня росіяни обстріляли Херсон. За даними очільника МВА Романа Мерчко, під удар потрапив Дніпровський район. Там поранили літнього чоловіка. Його забрали до лікарні, діагностували вибухова травма та уламкове поранення правого стегна. Також до медиків звернулись ще 2 чоловіків з різаними ранами. Водночас ворог атакував і корабельний район. 58-річний чоловік у стані середньої тяжкості. У нього вибухова травма та уламкове поранення з відкритим переломом правого передпліччя. Потерпілого вже госпіталізували до лікарні. Ворог атакував Херсонщину. За даними Нацполіції, росіяни обстріляли правобережжя області з артилерії, мінометів, танків та безпілотників. Жінка та чоловік постраждали внаслідок обстрілу в Широкій Балці. В обох – контузії та мінно-вибухові травми. З артилерії та дронами вдарили по Антонівці. Там постраждали 4 місцеві мешканки. 8 людей постраждали на Харківщині. За словами очільника ОВА Олега Синьогубова, росіяни о 4-й ранку обстріляли населений пункт «Білий колодязь». Літній чоловік отримав поранення, ще в одного місцевого мешканця – гостра реакція на стрес. Знищено приватний будинок. Близько 7-ї окупанти вдарили по селу Довжик. Внаслідок обстрілу FPV-дроном горів автомобіль. За даними Нацполіції, за минулу добу ворог атакував Харківський, Ізюмський, Чугуївський та Куп'янський райони. 2 ракетами «Іскандер-М» вдарив по селищу Печеніги. Поранено чоловіка та пошкоджено 4 приватні будинки. Натомість селище Козача Лопань окупанти обстріляли керованими авіабомбами. Чоловік та жінка поранені, ще 5 будинків зруйновані. Атакували і село Івашки. Постраждали 4 людини і частково зруйнований магазин. Також зайнялось поле з пшениці у селі Колісніківка. Окупанти скинули там ФАП-500. Поранено 8 людей. За минулу добу росіяни накрили вогнем 18 населених пунктів Донеччини. Наслідки зафіксувала Нацполіція. На Турецьк скинуло 13 авіабомб КАБ-250 та обстрілювали з артилерії. Постраждали 2 місцевих мешканців. На Лиман також відправили 4 авіабомби, поранили цивільного. Наслідок удару дроном постраждала ще 1 людина в Селидовому. Також є травмовані в Ямполі, Часовому Яру та Сіверську. Понад 30 разів обстріляли Сумщину. Нацполіція повідомила, ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури – 9 багатоквартирних та 10 приватних будинків, дитячий садок, лікарні, адміністративні будівлі, щонайменше 5 господарчих споруд та 3 автомобілі. На місці ударів працюють правоохоронці.
Під завалами опинились одесити. ДСНС повідомила, ввечері 20 липня стався обвал на території Одеського морського торгівельного порту. Зруйнувався склад. Під завалами виявили двох чоловіків. 34-річного одесита вдалося врятувати. Його доправили до лікарні. Однак інший чоловік загинув. Його тіло дістали вже без ознак життя. Попередня причина руйнування – порушення техніки безпеки при будівельних роботах. Я отойду, пожалуйста. Держите, просто держите. Отойдите. Есть турнитет? Есть. Втрат на війні стає все більше. Володимир Зеленський прокоментував ситуацію на фронті. Він вважає, що Україна повинна мінімізувати кількість смертей на полі бою. Зараз в українській армії один загиблий на 8 поранених. Водночас серед росіян вмирає кожен другий. Кремль не намагається рятувати своїх військових. Натомість для України в пріоритеті життя та здоров'я своїх людей. Я знаю, скільки людей ми втрачаємо кожного дня. Для мене це дуже болюче питання. І дуже важливо. І я кожного дня бачу, на жаль, бачу ці зміни. І вони не в позитивну сторону. Менше не стає. Так. І я зараз не можу вам сказати цю кількість. Тому що такий момент. Ми не хочемо, щоб русські знали всю інформацію. Ситуація зі світлом покращилась. Заступник міністра енергетики Микола Колісник повідомив, спека спадає і це допомагає стабілізувати енергосистему. Також позитивно впливає те, що закінчились деякі ремонти на об'єктах генерації. Однак графіки вимкнень не скасують. За словами заступника, 8 комплексних атак на енергоструктуру створили дефіцит на 9 гігават. І це досить значний об'єм. Однак енергетики активно працюють, щоб відновити пошкоджені енергооб'єкти. Нагадаємо, ввечері будуть діяти дві черги відключень світла. Відкрили кримінальну справу за знесення садиби Зеленських. Про це заявила Київська міська прокуратура. Будівлю історичної спадщини знесли незаконно. На неї був накладений арешт із забороною користування, розпорядження та відчуження. Прокурори клопотали про арешт, адже земельна ділянка входить до меж історичного ареалу міста. Щоб проводити знесення або інші будівельні роботи, потрібно було отримати погодження Міністерства культури та інформаційної політики України. Однак його в забудовників не було. Всі роботи мали бути зупинені. Відреагував на подію і мер Києва Віталій Кличко. Назвав знесення цинічною провокацією. За його словами, КМДА якраз розглядало присвоєння будівлі 19 століття статусу пам'ятки. Заявив, що активістам потрібно йти не під мерію, а до парламенту. Нагадаємо, будівлю знесли 19 липня. Київські активісти помітили незаконну діяльність та масово поширили відео та фото руйнувань. Стверджують, на місці будівлі забудовники хочуть звести житловий комплекс Тургенів. Вже наступного дня близько 1000 людей вийшли на акцію під КМДА. Нині триває розслідування. Париж не пустить на Олімпіаду журналістів та фізіотерапевтів з Росії та Білорусі. Про це заявив міністр внутрішніх справ Франції Жераль Дарманен. Країна боїться потенційних шпигунів. Відмовили у в'їзді майже сотні іноземців. Представникам Росії, Білорусі та деяких інших країн, назви яких міністр розкривати, відмовився. Також він вважає, що вони можуть здійснити кібератаку. За його словами, достатньо того, що Франція допустила присутність росіян, які працюють у Міжнародному олімпійському комітеті. Нагадаємо, що Олімпійські ігри відбудуться з 26 липня до 11 серпня. Українські спортсмени вже вирушили до Парижу.